Отаке дитяче, давне дитяче захоплення. Це пам'ятаю ще з маминих грядочок. І так вирішила попробувати. Маленький кусочок, кілька сортів, сподобалося, захопилася. Ще кусочок досадила, ще інших сортів. І так поки я не дійшла, от мене зараз на даний час пів гектара і 45 сортів. Дуже багато в мене сортів нейтрального сроку дозрівання, які в нас дозрівають від ранньої весни, і поки на них сніг не впаде. Смакуємо смачною ягодою ціле літо до пізньої осені. У мами малесенька така була грядочка, напевно, 5 на 3, не більше. Це я сама переймала досвід, поглядала, заглядала і так просто з пам'яті, з дитинства, як це мама робила. Я вирощую суницю садову. Переважно сортів нейтрального сроку дозрівання. Займаюся такою справою вже років 6. Ну, останніх 2 роки це я так більш масштабно, більше сортів. Якщо це сорти одноразового плодоношення, ранні, середні, тобто пізні, це вони можуть на одному місці 4-5 років жити. Нейтрали стільки не живуть. Оці от, маю на увазі, що зараз вони дають полуниці, вони живуть 2,5-3 роки не довше. Нейтрали – це є сорти, які родять від весни до зими. Є такі, що 2 рази родять, а є такі без переривного дозрівання. От постійно цвіте, зелена, достигає. Отак безперервно є. Є різні сорти, кожен сорт свій має свою властивість. Це добре, що в наш час є інтернет, це багато дивишся в інтернеті, знаходиш багато друзів, знайомих, читаєш про різні нові сорти, закупляю, випробовую. Також мала можливість бути на конференції Івано-Франківську, де дуже багато нових знайомств і різної, багато інформації такої цікавої по вирощуванню суниці садової. Ну, свої такі нюанси. Захоплююсь, читаю багато книг різних про... Бо полуниця – це є велика наука. Рік перед тим ми посадили гірчицю. Посадили гірчицю, переорали її, а на весну ми вже садили суницю садову. Звичайні ямки, ляли водичку і садили саджанці. Протягом 2 тижнів ми спостерігали за ними, як вони розвиваються. Ми обробили їх від різних хвороб фунгіцидом, тому що це обов'язково для полуниці, це є профілактика і лікування. Потім їм давали живлення. Це все йде по схемі, тому що коли починається тільки полуниця виходити з землі, їй потрібно для коріння, потім азот для зеленини, потім щоб гарно викинуло квіти. Ну, є різні. Хто має дачні ділянки свої маленькі господині, це можна природнім способом органікою підживляти. Це є курячий послід, це можна дріжджовим розчином, цукром підобрювати їх. Ну, є багато таких різних способів, що можна по-природньому трошечки їх кропиву мочити. З курячим послідом треба бути дуже обережному. Його, по-перше, треба намочити, заляти водою, і щоб не менше тижня-двох на відро можна давати літру посліду вже розведеного, якщо він добре розведений. Його гарно треба заливати водою. І тоді ляти по рядах, як сам так йде. Ну, дуже обережно треба вважати, тому що забагато посліду можна нанести велику шкоду, спалити повністю кущі. Підсолоджуємо дріжджами. Також така от в мене провірена підживка, яка мені дуже подобається. І дійсно вона ефектна. Це ми на відро води там даємо пачечку дріжджів і трошечки цукру. 100 грамов пачечку дріжджів і чайну ложечку цукру. От таку робимо брашку, вона бродить там 2 дні, може побродити. І тоді ще розчиняємо ще на одне відро і поливаємо по кущах. Вона в землі виробляє собі ці всі різні мікроелементи і вона буяє. Цим самим можна взагалі всі овочі підживляти, дуже гарно ростуть. Ми не общипали вуса, тому що ми хотіли собі розмножити. Це нові сорти посадка, то ми хотіли розмножувати ті сорти, тому ми їх не обрізали. В рядку в нас відстань між кущиками 30 см, 30 на 30 схема, а міжрядя я даю не менше 80 см. Це зручно, кожен кущик має собі волю, він має провітрювання, він так не хворіє. Ну, бажано, щоб полуниця не мала загущення більшого. Коли вони почали цвісти, от ми перший цвіт весь зрізали. Зрізали для чого? Для того, тому що це є ремонантні сорти суниці садової, і щоб вони приживилися, от бажано всі перший цвіт весь зрізати. Якщо в одноразових сортах фріго не потрібно зрізати, це можна вже збирати ягоду. От нейтралах бажано зрізати.
2,5 місяця ми збираємо ягоду, і урожайність ще досить рясна, і от бачу, цвіте, і зелена, тому що тільки залежить від погоди. Ну, якщо вже приморозки, то бажано агроволокном вкривати. Це можна ще продовжити врожайність, щоб воно дозрівало. От я користуюся 30-кою, прикриваю їх, і вони гарно ще дозрівають. Ну, бувають різні. От буває у нас після дощів хвороби різні. Бажано суницю мульчувати. Ну, грибки. Грибкові переважно хвороби. А так, щоб більше. Ну, і також хрущ білий. Це личинка білого, ну, хруща. Тому що от ми зараз не можемо йому нічого такого дати. Ягода зріє. Мусимо трошечки почекати. Як розпізнати? Це видно по курчі. Коли кущ живий, здоровий, родить ягоду, і то раптово починає в'янути. Все, там є хрущ, от взяти, потягнути кущик, і він там є. Є, дивіться, також є зараз і хімічні засоби, але ми стараємося більш біологічним. Це є такий метавизин, це є такий природний гриб, який ми даємо каплю, прокапуємо, і він нищить. Привозимо воду з відкритих водойм, на ставок близько. Ми вважаємо, що це добра вода для, ми провіряли, і підходить. І бачимо, що підходить, полуничкам нашим подобається. Ягода гарна, потужна, і от скільки квітоносить, скільки ще буде ягод, якщо дозволить погода, ну ми постараємося прикрити. Я думаю, що Новий рік зустрінемо з полуницею, як будемо дуже старатися.